заспівати пісню «Я українець». Дозвольте. О, що відрікає нині від ярма оповите моє кохання, як гірке вітря. Бойовики продовжують здійснювати обстріли позицій сил антитерористичної операції на Донецькому та на Маріупольському напрямках. Там триває перегрупування сил та засобів противника. На Донецькому напрямку бойовики двічі завдали ударів з реактивної артилерії по містах Авдіївка та Тоненьке. Також під ворожим вогнем опинилося Курахове, Опитне та Водяне. В районі селища Піски бойовики атакували опорний пункт сил АТО. Напад відбито. На Маріупольському напрямку злочинці з стрілецької зброї та мінометів обстріляли населений пункт Бердянське. Водночас на Луганському напрямку вперше за довгий час не зафіксовано обстрілів наших позицій. З початку вступу в дію Мінських угод терористами та російськими військовими було здійснено 302 обстріли позицій сил антитерористичної операції. В Україну вторгся 15-й російський так званий гуманітарний конвой. У зв'язку з порушенням російською стороною норм міжнародного і національного права щодо порядку направлення гуманітарних вантажів, представники України участі в оформленні цього 15-го так званого гуманітарного вантажу не брали. Тому інформація щодо вмісту гуманітарного конвою абсолютно відсутня. Наших героїв українців. Це не байдуже кого, це є наші воїни, воїни світу. Я не знаю. За женою, за своєю любимою женою. Моя жена з Дебальцева.
Я женився в Дебальце під час війни. Да, я женився, я люблю Володестута. Володестута, я її люблю. Аня! Я її хочу бачити, поцілувати, обняти. Отстояли, не вижу, на карачках вибавили на виступ. Аня! Аня з Дебальцева, де ти, родна я? Дякуємо! Аня, де моя жена Аня? Алло. Товарищи! Ура! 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 Ура!
Давай, живчик, первый. Этому! Армата! Острел! Ствол чистый, отряд нормальный. Ствол чистый, отряд нормальный. Основным напрямок провиса нужно взять дел. Понял. Основным напрямок провиса... Быстро ныряем. 5, 6, 7. Еще одна. Готовы. Надеюсь, что все попало. Гранат у него. Боец! Осторожно, ствол! Данный аэроглиссер вмещается два водолаза-ритувальника и два потерпелых. Мы поднимали. А вы поднимали? С помощью подручных средств и те алгоритмы действий. Как мы спасаем человека, провалившегося под лед? Как это делается силами водолазно-спасательного отделения? Естественно, что водолаз-спасатель может оказать ему первую доврачебную помощь. Если дыхания нет, то есть грудная клетка не поднимается, необходимо сразу же начинать сердечно-легочную реанимацию. Эта процедура продолжается до прибытия врачей. Бабки бьются. А то была по 12, а здесь сняли, приняли шестей, ехали, сняли. Давай, подожди, майка на шестей, снимай.
Да. Це жесть. Ой, знімайте їх. Ютуб буде горів. Та це капець. Там закон. І втік. Ну а як же по камерах? بلاش النوم بتحكي لي كله خشب ما بيصير كله مسكر الحمد لله يا عشبه نساولها مولا شيء مستفيد منه بابا صورنا Thank you.
Вот такое вот творится, это по поводу чего? Сахар. Обалдеть, не жули. Безоволка. Не могут создать нормальный очередь. Рома! Я липский тупиз в YouTube выложу просто. А вот тут уже блядь, драться начинает. Ну что, опять вот сюда начали заходить? Все, все, по морде, да. Смотрите, первым не хватит сахара. Thank you.
найскоріше закінчити всі ці історії. І вже щоб нове було щось. Гуляв, грав. З друзями багато часу на вулиці. Ходив у школу, звичайно. Нас показали повищені лейкоцити, почали здавати аналіз, взяли пункцію костного мозга. Опять же, нам повезло, нам не могли, очень быстро в кавычках повезло, поставить діагноз. То есть в течение недели не могли выяснить опять, почему, что же за лейкоциты, почему повышены. Вот. Ну вот, показало, что вот, вот этот ген перестал правильно работать. Химия, лечение уже в этом случае не помогут. То есть нужна только пересадка. Кто не знает, как он поведет себя завтра, послезавтра. У него может вот резко вскочить температура ни из чего. Просто сидеть за компьютером или смотреть телевизор, или читать книжку. Если его сделают, эту трансплантацию, у нас есть шанс. То есть что приживется, что будет все хорошо, и болезнь не вернется. Level. Air. Rise with us.